Шпиталь сам заснован ще в 14-му році. Це відголоски Іловайська. Після того, як кожен третій, на жаль, загиблий був в Іловайську без наданої медичної допомоги. Наш костяк, котрий був з Майдану, самоорганізувався і зібрав такий перший добровольчий мобільний шпиталь. При повномасштабному наступу Росії на Україну частина нашого підрозділу виїхала для переформатування. Ну, 26-го ми вже повернулися до Києва. Вже ми виїхали, хто ку родичів підправляв, і ми вже повернулися шукати, ну, Київ боронити. В 16-му году я приїхала в Київ з Донецької області. Тобто, це я вже где-то видела. Людям я там помогала. І здесь я точно знаю, то, що моя допомога нужна буде. Я операционная медсестра, стаж работы 10 лет. Когда приехала в Киев, это были исключительно частные клиники, но это был полный комплекс. Урология, хирургия, травматология, пластическая хирургия, челюстно-лицевая, весь спектр. Будинок, він тут на цьому, получается, отдельному. Тут 4 будинки, 2 суркісів і Медведчука, вот якраз там вот видно його трохи. А це, ну, Леонид Данилович строїв окончання своєї другої каденції. Ну, я думав, почали вони строїти швидше його, щоб було просто. Ну, їх чи дачі, ну, тут міністерські дачі були все життя, ну, чи дачі вони подвинули, щоб построїти такі хороми. Коли ми зайшли всередину, я зрозумів, що багато територій просто неправильно використано, нераціонально. Бо зараз побачите ті масштаби імперіалізму, що тут на весь будинок 3 спальні тільки, а все остальне – великі приміщення різного профілю, як і солярій, і перукарня своя, басейн великий. Що такі от будинки тих людей, котрі були при владі, не з частного сектору, котрі там заробили якось гроші правдою, неправдою, а що були держслужбовцями, це от наш соціальний зараз от люстерко нашої армії голої. То, що все на волонтерах, як 14 років, і зараз, і при повномасштабній війні. Добре, що хлопці навчились воювати і все. Но все, знову, бронежилети, аптечки, забезпечені медикаментами, все на волонтерських засадах. Перший добровольчий мобільний шпиталь – це цивільний підрозділ, він не отримує дотації з держбюджету, все на пожертвах людей. Це от ящики із боднабоїв, у нас є митець Олаф Клеменсон і Соня Атлантова, вони пишуть якраз на цих ящиків з 15-го року ікони і реалізовують її. І це деякий час був єдиний спонсор нашого шпиталю за рахунок от, написаних ім'я ікон. Проходимо такі, бачите, яке все в золоті. Тут ми використовуємо як склад продуктів, всього, бо тут прохолодно. Тут на білярдному столі лежать у нас медичні рюкзаки. Ми їх, коли треба, розворачують, докомплектовують, переглядають після виїздів. Бачите, багато ковдр, частина їх під більярдним столом, бо із під більярдного столу ми не змогли достати ковдру. Ми її просто підвернули, щоб ми її не затаптували. Такий кінозал, він теж використовується як медичний склад. Воно на полу все розкладно, бо не вистачає стілажів. Прошу вас проходити в центральний зал, котрий помпезний, з каміном. Так же само вбиральні по бокам на датчиках движення. І от хочу вам показати, все в золоті такому. І на датчиках движення знову і тканеві обої такі дорогостоящі. Вони повністю тут, тут. Диванчики, це. Аналогічний санузел з іншої сторони стоїть. Ну, там трохи менше тканевих обоїв, там в вбиральні камням обкладено. Тут же ми на диванах, наші добровольці, лікарі, водії сплять. Там ще піднімемося на другий поверх, покажу там інші кімнати, де ми проживаємо. От така велика люстра, вона теж відключена, бо її коли підключили, показав людина, яка відповідає за цей будинок, її, ну, світло багато, і, ну, а перші дні, коли ми заїхали, ще було гаряче з тої сторони,
І ми всі, навіть зараз ми не даємо добро ночі використовувати повне світло, світомаскировка, щоб люди звикали, бо на наступному тижні всі поїдуть на схід, і щоб це вирабатувалося вже в звичку. Тут попадаємо ми до басейну, як ми гарно це не будемо поводити, води в ньому не буде. Як в старому анекдоті, говорить, купаємося, пригаємо з вишки, якщо буде гарно, то сказали, що буде вода. Бо ми його використовуємо як такий логістичний свій склад, куди згружаємо необхідні речі і в вільному доступі є. Це наш медичний склад, один із медичних складів, ми вже в одному були. Тут медикаменти, сама головна наша пані Галина Черниш, це сімейний лікар, лікар високої кваліфікації, стажу Галина Черниш з Івано-Франківщини. Їй в Станиці Луганській приносили тарілку з варениками і писали українському доктору. Доктору. Тобто дуже гарно, вона ветеран ПДМШ вже, з 16-го року вона з нами в багатьох локаціях відпрацювала. Вона завідує цим медичним складом. І це все пожертви і передачі людей і за кордону, і з України, різних людей. Ми допомагаємо як і державним установам, медичним установам, всяким оступкуванням, медичним забезпеченням, так же само і іншим військовим підрозділам роздаємо, сортируємо. У нас тут склад, де все пофасовано. І тепер ми, кожен лікар по своїй спеціальності, збирає, він має перелік ліків, з чим він буде і медапаратури, з чим вони будуть працювати. І от зараз у нас анестезіологи, реаніматологи, лікар і фельдшер, анестезист. Вони збирають для себе препарати, які їм треба. Від інфузій до всього. Тут ми коли знаходились, було раз, що за 300 метрів до забору цього будинку смерч касетний розірвався, і не все тоді навіть здетонувало, слава Богу, до нас не долетіло. Тут у нас, видите, все спять, дякуємо людям, котрі нам передали матраси, що не на полу сплять, а на матрасах, дуже зручно. Дивани використовують, от в одному місці, де були дивани затягнуті, це тут, і все. От Family Bedroom така велика, тепер я її прозиваю комуналка трохи, бо тут такий от бит, у нас багато людей живе в цьому крилі. От гардеробна, вона така не дуже маленька, у некоторих загальна площа кімнати українців менша, ніж оця вся гардеробна, якщо її взяти гуртом заміряти. От. Я останні 4 роки працюю переважно з молоддю, з підлітками, з виховательками, з пошуковцями, рятувальниками, гірськими, там, морськими. От. Зараз просто доводиться все це активно комбінувати з такмедом. Все, що стається просто в звичайному житті, воно все стається так само, як і ДТП. Все стається на війні, крім поранень, бомбардувань, там, розстрілів і так далі. От, тому ми зараз активно, тим більше екіпаж повинен бути навчений, включаючи водія все-таки, бо в небезпеку попадає весь колектив. І навіть та людина, яка може собі дозволити сьогодні в місті не мати ні медичної освіти, наприклад, водій, він повинен так само бути готовий до всього і вміти надати першу невідкладну допомогу. Можливо, якщо він залишиться сам в змозі це робити, він мусить подбати про всіх, то постраждає більше за нього.